чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі хоче віддячити британському боксеру за титульний поєдинок, Олександр Усик не проти трилогії з Ентоні Джошуа. Чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі заявив про готовність провести третій бій проти британського боксера, утім це станеться лише у разі успішного закінчення наступного поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Мені особливо не хочеться ніяких реваншістю. Але коли ми вдруге переможемо Ф'юрі, і коли Ентоні Джошуа переможе Даніеля Дюбуа, звичайно, вони захочуть провести третій бій. З моєї точки зору, я не маю права відмовити Ентоні в третьому бою, тому що він дав мені два неймовірні поєдинки. Джошуа допоміг мені стати ще відомішим у світі. Це зробив Ентоні. І якщо це станеться, з Божою допомогою, то я готовий на третій поєдинок з Ентоні. Сказав Усик Mail Spot Boxing. Нагадаємо, Усик раніше двічі переміг Джошуа рішенням суддів. 21 грудня в українця заплановано реванш з Ф'юрі. Своєю чергою Джошуа 21 вересня проведе бій проти Дюбуа.